Хто не встиг, той запізнився. 10 листопада спливає термін спрощеного розмитнення автомобілів на європейських номерах. Тож тепер євробляхарів зупинятимуть і штрафуватимуть, адже розмитнити таке авто буде неможливо. Відстрочку до 8 лютого отримують тільки люди, які на період дії закону пільгового розмитнення перебували в зоні ООС. Скільки автомобілів європейської реєстрації розмитнили в Україні та що робити тим, хто не встиг, розкаже Анна Мельниченко. З 2015 року на українських вулицях почали масово з'являтися євробляхи. Логіка зрозуміла: потримане авто з Європи можна було придбати дешево, і автомобілі стали доступнішими для різних верств населення. Але товар вважався сірим, тож, щоб вирішити проблему, ухвалили два закони. Є два аспекти цих законів. Перше – це 180-денний термін для тимчасового спрощення митного оформлення та оподаткування для учасників бойових дій, які перебували в зоні АТО ООС, операції Об'єднаних сил, понад 90 днів з дня набрання чинності цих законів та є документальне підтвердження, їм надається 270 днів. 10 листопада термін дії для звичайних громадян закінчується. У Державній митній службі кажуть, за цей час досягли чималих результатів. Наразі оформлено понад 78 тисяч транспортних засобів, починаючи з 15 червня 2021 року. Відтак, до державного бюджету України надійшло понад 2,7 мільярди гривень. Аналітики кажуть, пропозиція та попит на євробляхи зменшується. Років 3-4 тому, коли оці так звані євробляхи, автомобілі на іноземній реєстрації, або у нас є категорія нерозмитнені автомобілі, коли вони були на піку своєї популярності, на Авторія було приблизно 50-60 тисяч пропозицій з такими легковиками. Зараз, от станом на сьогодні, є приблизно 4 тисячі таких пропозицій. Ще три роки тому, за неофіційними даними, в Україні налічувалось майже півмільйона авто на європейських номерах. Стільки їх на дорогах зараз, судити складно, але розмитнились точно не всі. Інша частина, ну, можливо, хтось вивозить їх за кордон, хтось, можливо, здає на якісь автошроти, авторозбірки для того, щоб просто не мати цієї машини і уникнути штрафів, зокрема, якщо машина з категорії так званих непрохідних не відповідає Євро-2 або має якийсь неналежний технічний стан. У громадській організації «Авто-Євросила» радять, не встигли розмитнити авто, шукайте друга з зони ООС, який може скористатися пільговим тарифом. Або вивозьте авто у Європу і там продавайте, щоб повернути собі якісь кошти. Інших законних способів вирішення проблеми не існує. Закон кривий, і дуже багато людей не змогли розмитнити автомобілі, і саме із-за недоліків цього закону. Не змогли розмитнити власники бусів, вантажних автомобілів, власники автомобілів, які заїхали в 2021 році, автомобілі, які заїхали зі сторони Російської Федерації. За словами Івана Казачука, адвоката громадської організації «Авто-Євросила», неважливо, за яку ціну ви придбали авто з Європи. Середня вартість пільгового розмитнення і «Гольфу» 97-го року випуску, і «Порш Панамера» 2015 року – 35 тисяч гривень. Тож не всі власники «Євроблях» змогли назбирати необхідну суму. І тепер їх чекатимуть штрафи. Вже в нас є інформація, що з 11 листопада 2021 року буде запроваджена спецоперація «Рапіра». Це спільна операція митниці, поліції, державної виконавчої служби. Поліція буде зупиняти, штрафувати на 8,5 тисяч гривень, передавати інформацію на митницю. Митниця буде виносити штраф 170 тисяч гривень, передавати на виконавчу службу. Виконавча служба буде арештовувати рахунки. В «Авто-Євросила» кажуть, що тисячі авто так і залишились нерозмитненими. Та протестів євробляхерів більше не буде. Вони шукатимуть інші способи вирішення проблеми. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда тут».